біля будинку, де встановлена пам'ятна дошка українського гімнастичного товариства «Сокіл Батько». Віднайдена і повторно встановлена в 1997 році. Смерть у славі – безсмертний чин. В Сокільській лаві від нас поклін «Сокіл Батько». 1894-1934 роки. На цьому будинку тут пам'ятна дошка Василю Нагірному, видатному архітектору, будівничу українського. Українських храмів, засновник товариства «Сокіл Батько», народна торгівля, Дністер, народна гостиниця «Труд Зоря», дар СДПУО. На будинку Дністер встановлена пам'ятна дошка, яка свідчить, що цей будинок пам'ятник архітектури, будинок страхового товариства «Дністер» 1905 року, охоронний номер 250, охороняється державою, пошкодження карається законом. Руська 20, тут знаходиться поліклініка. Збереглися дошки ще з минулих століть. Бачите, орнамент в міжвиконному просторі, лікніна. Вулиці Руські Підвальні знаходиться Дністер, знаменитий український будинок, український модерн, де дах побудований в гуцульському стилі, в міжвиконному просторі є ліптина, мозаїка на українську тематику, а на ріжній стіні барельєф Лесі Курбасу. В цьому будинку вересня 1909 року вперше на студентській аматорській сцені висловив Лесь Курбас, який народився 1887-1942, помер. Видатний актор, режисер і теоретик театру українського. Бачите, на стіні збирилися довоєнні запис. Ну, звичайно, красивий. Ще раз подивимося, як він виглядає. Добре видно орнамент на українську тему.